Привіт, Україно! 31 березня, порівняно з минулим роком, майже на місяць, 26 днів пізніше ми в цьому році проводимо підживлення. Зараз ми проводимо підживлення карбамідом у розмірі 200 кг фізичній масі. Налаштування для себе, і може кому буде цікаво, СЗ-3.6, висіваючий апарат, що там у нас, мінімум? Мінімальна швидкість і катушки на максимально відкриті. Це зернові, а зерновий апарат, наголошую, не туковий, зерновий. І це виходить десь там 190-210, отак приблизно. Ну, тобто результат, який нас повністю влаштовує. Що можна сказати на рахунок заправки там і все іншого? Ми ось, ну, не показували, звісно, не було знімати кому. Що ти скажеш, Юр? Супер. Офігенно просто, да? Просто нереально. Огонь. Офігенно. Клапан деліфовський вставлений, же ж он там хвіст торчить, ну ми його покажемо. Он дивись, скільки висипалося. Ми нічого не змітали, Да, думали з собою там лист желіза брати чи щось таке. Оце ми нічого не змітали. Тут... А ось дивись, краска ж видна, дивись. Та яка разниця? Ні, ну мені... ставили клапан на кузов авто, опустив бех. Клац-бах, все, контакт. Взяли ми два бега селітри по 750, по-моєму, вони, і один 800-ка карбаміду. Зараз, що ми робимо? На ячменю ми знаходимося, вкидаємо тут на пару гектарів карбаміду, не міняючи налаштування, переїжджаємо там на інше поле, покажемо наше з пшеничкою, вкидаємо там карбамід, потім переналаштовуємося на селітру і працюємо далі нормально з селітрою. Орієнтовно, чисто теоретично, думаю, катушки десь на серединку прикрить для селітри, тому що вона ж важча, ніж карбамід. Ну, десь так, а там уже спіймаємо. Карбамід той, що ми і купували, той, що показували вам, півмішка вже немає. Я навіть перший раз, коли ви ж банку заправляли, Юр, коли перву, я ж вибіг, кажу, що ви там мало насипаєте, кажуть, од'їжджає. А я прийшов, подивився, а вже банка повна зернова. Незвично, коротше кажучи. Незвично, але приємно. Що виходить по нюансам роботи? Обов'язково треба не топтати поле, дивіться. А ну, примір, рукою приложи, яка, щоб було видно. Оце я передком заїхав і на 10 сантиметрів, напевно, сантиметрів 7 точно, прогрюз передком. Тобто треба старатися, от з дороги є, ну, дорога ж є біля поля, і щоб трактор був з куном. Ну, з куном, так, на дорозі, тому що важкенько просідає дуже сильно, і це не дуже добре для поля. Або це те, що у нас рихлення, у нас тепер супер м'яка земля, оце із-за цього. Ну, це таке, якби, це мрії. Ось, що виходить? По полю, я думаю, бачите, края ще не обходили. Обійдемо після, як уже будемо працювати з селітрою. Ячмінець ось такий ось. Тут у нас пересів трошки, не звертайте на це уваги. А виходить, загалом, ось така картинка. Жовтуватий трошки, але нічого страшного, я думаю, він виправиться і поправиться. Батько на планшеті дивиться, чи дізель-шоу, чи щось там таке, по-моєму, точно ще не знаю, ну думаю, дізнаємося. Працюємо четвертою пониженою, це на всю 14,9 км за годину. Ну, десь, якщо я правильно чую, то десь 1500 батько газує, не більше. Ну, це десь порядка 10, може 11 км за годину. Закладаємо добрива на глибину десь 2-2,5, ну отак приблизно. Деяка частина гранул лежить ось так. Зверху, бачите, я думаю, ось маленьке. Ну, не без цього, самі розумієте. 100% ніякий вам спосіб внесення добрив не закриє їх у землю. Але волога є, як бачите, в принципі, думав я, що ми трошки спізнилися, але ні, тому що якби там вчора ми б смикалися, то налипало б ще більше, бо насівалку, да? Трошки да. На колеса налипає. На колеса повністю налипло. Ну, так, а диски не забиваються, тобто нормально, якби, якраз в міру ми сюди приїхали. Поле після кукурудзи, як бачите, паличок чимало, але ячмінець є, підживляємо, будемо бачити. Неначе там щось обіцяли із дождів. Стоять там ще дожді чи ні? Чи вже ні? Ну щось, вроді, на п'ятницю там, ну, щось таке, казала, пару міліметрів обіцяли, то будемо дивитися. Загалом, працюємо, вже там далі зустрінемося, як буде що розповісти.
Контроль на пшенички, карбаміду десь, ну, до 200 кілограмів, виходить. Як виробимо повністю, тоді вже більш точно середнє значення на гектар дізнаємося, але десь так. Ну, більше 150, це точно, під 200. Тут теж коротеньке таке відео буде, зробимо контрольку, пару гектарів, може 2 з чимось, 2 20, там, туди-сюди, і все. І далі продовжимо, виставимося селітрою. І продовжимо внесення саме селітрою. Селітри десь у нас, що ми ще, там 120 десь так. Ну, приблизно, за сотню, коротше, за сотню до 150 кілограмів у нас розраховано. Тому десь такі межі ми і будемо вносити. Так само через зернові все, нам подобається, в принципі. Ну, карбамід доброї якості, камінчиків ще ми не бачили. Все нормально. Заправка, я не знаю, скільки вона триває. Ну, треба якось поміряти, може. Ну, вона ж дуже швидка. Ну, 2 хвилини максимум, це з переїздами, то... з під'їздами, з розгортанням. Ну, навірно, да? Не більше. Ну, реально, я не успів під'їжджати, ти вже закриваєш, все, треба переїхати трошки, щоб насипати другий бак. Ну, коротше, клапаном ми користуємося поки без всяких там подовжувачів, ну, поки, в принципі, влаштовує, якби нормально під'їхати можна буде, а там далі буде видно. І ось через деякий час ми повернулися на поле, де ячмінь. В принципі, тут ще гектара 3, може 4 приблизно. Працюємо по тому ж принципу, який показували і на початку відео. Зараз вже перейшли на селітру. Вийшло у нас 170 кілограм карбаміду в фізичній масі. І зараз, ну, 130, да, десь так. Ну, должно бути, ми ж міряли тоді. Ну і 130 кілограм на гектар в фізичній масі селітри. Зараз, в частності, що вноситься селітра, контроль з карбамідом поставлено. Будемо чекати результатів, будемо чекати опадів і всього-всього іншого, тільки доброго. Тільки доброго. Це заключна частина відео, якби далі тягнути немає сенсу і знімати на інших полях я теж не буду, якби все буде по такому принципу, який сказано сьогодні. Дай Боже, ми сьогодні до упора будемо ще шпарити тут ці поля, які у нас, ну, недалеко від хати, коротше кажучи.
щоб на завтра, там буквально залишиться на годинки три роботи там з переїздами, ну дальні наші шматочки там в інших селах і таке інше. Чому до упора? Тому що якби селітра от дуже добре в зернових бачках вона сипеться. До речі, зараз ми працювали з карбамідом, вже ж на катушка на всю видвинута на 30 мм і швидкість обертання мінімальна на туком, ну, на апараті. Зараз мінімальна швидкість і катушка, по-моєму, 15 мм, ну, приблизно по центру стоїть. І це дало нам селітру в розмірі 130 кг і 170 кг карбаміду відповідно. Нас це цілком влаштовує. Працюємо, тому це так, по налаштуванню, можливо, знадобиться, може комусь з підписників, може нам на майбутнє знадобиться. До чого веду? Навіть вночі селітра нормальної якості ми придбали, якби нема ні камінців, нічого не відсирівша, вона там нічого. І тому, я думаю, працювати будемо довгенько, щоб найбільшу кількість гектар закрити. Бо у нас в селі вона, земелька швидше підсихає, ось уже отакі черепки беруться, грубо кажучи, до сантиметру вже такої суха, не суха, така 50 на 50, а потім йде волога земля. Ну, тобто, щоб не втрачати час. Чи буде дощ там в п'ятницю, чи коли він там буде, чи не буде, то вже діло 10, а підстрахувати себе зробленими ділянками не завадило б, що ми, власне, і будемо робити. Далі у нас там пшениця після кукурудзи, пшениця після соняшника, пшениця після сої буде. Ну, я думаю, в наступних відосах там чи по обробітку гербіцидами, чи по врожайності, там ми все покажемо, якби хто як виглядає, тому нема сенсу, я не бачу сенс тягнути час, показувати одне і те саме. Для звітності зробили, що ми не сидимо на місці, що ми вже виїхали на роботу. І працюємо. Ну і будемо собі працювати з Богом. Так що так. От. Дякую вам всім за увагу. Дякую за коментарі, вподобайки, підписки. До зустрічі в наступних відео. Важкенько балакаю, бо недавно пообідали. То так важкенько вже і розмовлять. До побачення.